Вітаю на Українській правді. Зараз у цій світлій студії будемо говорити про світло, якого у нас, судячи з усіх прогнозів і з усіх заяв, стає менше. Будемо говорити про це з людьми, які на тому знаються. Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «Ясно», долучається до розмов з «Українською правдою». Пане Сергію, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, давайте почнемо з заяви голови «Укренерго» Володимира Кудрицького. Він сказав, що із 11 до 23 графіки відключень будуть дещо більшими, ніж у решту часу. Я зараз наведу його повну цитату, вона звучить так. Тому треба готуватися до того, що десь місяць-півтора графіки будуть з нами, будуть присутніми у нашому житті, і вони можуть бути особливо у вечірні години, в години пікового споживання, скажімо так, досить суттєвими, попередив очільник «Укренерго». Пане Сергію, я так розумію, що це пов'язано з ремонтом атомної генерації, бо про це лунає в публічному просторі в першу чергу. А коли пан Кудрицький каже про те, що будуть дещо більшими, а дещо більшими – це наскільки? Бо ви писали про те, що ваш Фейсбук – це також джерело новин, так вже виходить, що ці сірі зони можуть стати чорними, як я розумію. Давайте так. Все ж залежить, ми ж пам'ятаємо, що все залежить від дефіциту, який має наша система і який вже потім оперує «Укренерго». У нас є дві новини за останній тиждень, які треба, я би їх так розділив. Перша новина. З минулих вихідних вже «Укренерго» застосовує інший підхід по розподілу обмежень по регіонам. І ми вже тиждень прожили, і з точки зору Києва, це, на мій погляд, це суттєва зміна, і зараз відключення світла населення йдуть збалансованіше. Тобто вони досить рівномірно по всій країні. Це перша історія. Друга історія, що дійсно йде ремонтна компанія атомних блоків, і оцей дефіцит, тобто для нас атомний блок, це багато, це там 10 плюс-мінус відсотків споживання всієї країни. Тому якщо щось виходить та заходить, це суттєво впливає на цей баланс і на дефіцит. Тому мені здається, що правильно каже колега з «Укренерго», що треба готуватись. Друга ще частина, яку треба згадувати, що ми дуже залежні від об'єму імпорту. Тобто для нас зараз імпорт, коли ми дефіцитна держава, він стає досить суттєвим з точки зору впливу на наш дефіцит. І коливання імпорту теж можуть впливати. І з того, що ми розуміємо, то дійсно, починаючи з кінця минулого тижня, починаючи з цього тижня більш агресивно, усі години без світла, тобто спочатку дефіцит стане більшим, і години без світла по всій Україні стане більшим. Чи будемо залазити в ту сіру зону, з того, що ми бачимо на сьогодні, вчора бачимо на сьогодні, то так, частково будуть залазити в ці зони. Подивимося, як воно буде. Пане Сергію, не знаю, можливо, споживання виростає через те, що ще й почався чемпіонат Європи з футболу, і всі повмикали телевізор, починаючи з 16:00. Це таке моє, знаєте, припущення. Але це жарти. Але якщо серйозно, окрім того, що в нас зараз ремонтується атомна генерація, сьогоднішній вплив на погоду, на загальну ситуацію, як би ви його визначили для себе? Якщо ми кажемо про погоду, то погода і споживання електроенергії має там досить пряму кореляцію. Чи кожне там підняття градуса спеки додає нам споживання через системи кондиціонування. Тут треба зазначити, що всі ми, як споживачі, акцентуємо увагу на споживчих кондиціонерах, а я хочу зазначити, що кондиціонери ж є не тільки у нас в будівлі, в наших квартирах, вони є в торгових центрах, вони є на підприємствах, в офісних центрах і таке інше. Тому чим більше буде спекотно на вулиці, тим більше буде споживання. Якщо так казати, узагальнити, то якщо липень буде середній, яким було останні роки, там я кажу про Київ, то десь зростання споживання на 30-35% відбувається за рахунок температури відносно не спекотного квітня та початку травня. Тобто воно так виходить на пік. Тому 30-35% йде у нас за рахунок спеки, приріст споживання. А це сьогодні критично для нас, враховуючи ту ситуацію, яку маємо? Для нас зараз це критично, тому що ми навіть, скажімо так, на
у нас з точки зору дефіциту, ми, мабуть, ну, саме невеликий дефіцит у нас був, от, коли Волинь був такий проміжок між зимою і літом, це весняний, і то там був невеличкий дефіцит. Тобто, якщо додається споживання, у нас просто виростає тут дефіцит. Для нас будь-яка зараз історія зі споживанням критична, тому що ми, ну, ми дефіцитна держава з точки зору електроенергії. І це я навіть кажу з урахуванням максимального імпорту по об'єму. Пане Сергію, бачив одне з останніх ваших інтерв'ю. Ви кажете про те, що у серпні цього року прогноз на зиму потрібно буде оновлювати, враховуючи те, скільки ми відновимо, як наскільки якісно це відновимо, і тоді буде зрозуміло, як ми будемо проходити зиму. Але ж компанія з відновлення, вона вже почалась. Ви бачите її темпи. І який б ваш був прогноз, ну давайте станом на 17 червня, на майбутню зиму? Ну, перша теза. Перша теза, ми без дефіциту взимку не будемо. Ми точно будемо з дефіцитом електроенергії. Мова йде зараз тільки про розмір цього дефіциту. З того, що я бачу наразі, якщо ви, ну, винести за рамки можливі обстріли там і таке інше, тому що це головний чинник у будь-якому прогнозі про цей дефіцит, тому то я бачу десь дефіцит на рівні 30-35%, який буде у нас по країні взимку. Це враховуючи таку стандартну зиму, не дуже холодну, да, щоб не було мінус 20 на вулиці. Так. Це ж важливо зазначити. Да, дякую за зауваження, бо мінусова погода точно так же працює на споживання, як і спека, але ще й більше, тому що вмикається все, що можна. Це враховуючи да. Середню зиму. Обігрівачі, люди починаючи гріти на електроприладах інколи, і такі, знаєте, і воду починають гріти, або було тепліше, якщо там згадувати ті методи, які використовували і наші батьки. Але менше з тим, пане Сергію, ви казали також, що з 24 червня запрацюють вже повноцінно ось ці певні графіки справедливих відключень, буде 6 черг, наскільки я розумію. Якщо простими людськими словами, що принципово змінюється для кінцевого споживача? Якщо казати для кінцевого споживача, для нього нічого не змінюється. У нас є оці графіки, ну, якщо брати, наприклад, Київ, є, ми називаємо це групи. 6 груп у нас і так вже є. І зараз по всій країні всі споживачі в кожному регіоні поділені на такі групи. І що принципово змінюється, що раніше кожна Укренерго доводила обмеження, і кожна локальна мережа вже там вибирала, які групи відключати. І оце могло, особливо перший розподіл, вносити деякі, ну, деякі нюанси, тому що в Києві більший відсоток критичної інфраструктури, в іншому місці менше, і це вводило в таку, ну, математичні такі проблеми, які потім на споживачах на нас відбували. Що зараз буде відбуватися і відбувається останній тиждень? Укренерго дає команду на обмеження по оцих чергах. Ну, тобто, обмеження по першій групі. І всі локальні мережі вимикають цю групу, яка там перша. Ну, згідно графіки, і все. Тому, якщо там більше дає, то другу групу вимикають. Якщо вже вилазимо, то вже все такий дефіцит, що графіки, ну, вже не працюють, бо не вистачає для балансування між цими групами. Тобто для кінцевого споживача зміниться що? Більш рівномірний розподіл між регіонами країни. Пане Сергію, давайте тоді повернемось до питання імпорту, бо я так розумію, є трошки різні історії. Інколи у країн сусідніх є надлишок електроенергії, вони готові її нам віддати, бо вона їм фактично не потрібна, і надлишок енергії в системі це також не є добре. А є історія, коли ми прямо потребуємо, і це фактично, я так розумію, кожен день певного залучення допомоги наших партнерів. Це дорожче для нас, як для країни, бо ваша компанія, вона ж закуповує електроенергію і розподіляє її. Як це змінюється? Що стосується імпорту, тут треба розділяти дві історії. Якщо ми кажемо про економічну частину цієї історії. Перше, є два види імпорту. Перший вид – це так званий комерційний імпорт. Коли якась компанія щось купує
за кордоном і вже продає тут під конкретну, ну, під конкретного клієнта або в систему продає на біржі. Друга історія, другий тип імпорту – це аварійна допомога. Коли ми як держава вимагаємо аварійної допомоги і купуємо цю аварійну допомогу. Якщо ми починаємо з останнього, з аварійної допомоги, то дійсно, ми, так як ми дефіцитна держава, ми кожен день потребуємо, ну, можна сказати, електроенергії. Але треба ж розуміти, що аварійна допомога коштує зовсім інше грошей, вона дорожча зазвичай. Зазвичай вона дорожча, ніж звичайна, ну, звичайна електроенергія на ринку. Чому? Тому що аварійна купується там на, за завищеними цінами і таке інше. І тому, з того, що я розумію, ми не можемо спекулювати як держава, ну, витрачати гроші постійно на великі обсяги. На великі обсяги цієї аварійної допомоги. Тому, в першу чергу, перевага надається комерційному. Комерційний імпорт – це вже виключна історія економічна. Якщо складається так, що кінцеві споживачі в Україні або на біржі можна продавати електроенергію з цією ціною, то, ну, підприємство там ясно, або будь-який трейдер це робить. З чого складається ціна імпортної електроенергії? Вона складається з трьох складових. Перше – це вартість електроенергії, яку ти купуєш там, ну, наприклад, в Словаччині. Потім ти приймаєш участь в аукціоні державному України за перетин, ну, тому що імпорт вже фізично обмежений, і є конкурс публічний, якому ти викупаєш право, ну, транслювати, перевести цю електроенергію. Це друга складова, досить велика. Ну, третя складова досить така стабільна і зрозуміла, це вже за розподіл. Тому електроенергія завжди, ну, складається з цих частин. Дорожче вона чи дешевше, це залежить від ситуації, які відбуваються в кожний конкретний день і навіть в кожний конкретний час. Бо електроенергія ж продається, ну, погодинно, і там і біржова історія. Зазвичай, якщо брати середні проміжки часу, ну, такі, там, місяць, то різниця, вона, ну, так, її можна спрогнозувати. Якщо там брати один, другий день, то різниця може бути в будь-яку сторону і досить суттєва. Ну, якось так, якщо дуже великими мазками. Пане Сергію, наостанок також попрошу вже великими мазками. Вони вже більше, ніж півмісяця живемо в умовах і нових тарифів на електроенергію. Це так складна тема для, і для комунікації зі суспільством, але це комунікація держави зі суспільством. На вашу особисту думку, чи не чекає нас, можливо, там в умовах постійного дефіциту електроенергії, в умовах постійних подальших обстрілів, бо будемо свідомі того, що, ну, росіяни не відмовляються від своєї улюбленої тактики обстрілів. Чи не чекає нас все ж таки черговий, можливо, етап підвищення, да, тарифів? Економічно аргументований або не економічно аргументований. Але менше з тим, можливо, з'явиться ось ця історія і нам доведеться її обговорювати з часом, ну, наприклад, через рік. Як би ви це для себе визначили? Ну, в першу чергу, як менеджер. Я питаю вас, як в енергетика в даному випадку. Що рано чи пізно ми, як держава, прийдемо до обговорення цієї теми. Я нагадаю, що до підвищення тарифів ми, як держава, витрачали, щоб цифра була зрозуміла, ми приблизно 142 мільярди гривень на рік ми витрачали як держава на компенсацію цієї різниці. Зараз після підвищення треба перерахувати, вона суттєво зменшиться, але це все одно, ну, це все одно мільярди гривень кожен рік. І тому ми як суспільство, як країна, рано чи пізно, потрохи чи різко, ми будемо приходити до обговорення цього питання. Пане Сергію, я вам вдячний за цю розмову, вдячний за ваші відповіді, достатньо відверті. Є що обговорити і тим людям, які будуть дивитися це відео, тож, будь ласка, ставте вподобайки та реагуйте на нашу розмову коментарем. Якщо вперше на «Українській правді», підпишіться. Ще раз подякую Сергію Коваленку, генеральному директору компанії «Ясно», що він знайшов час для розмови з «Українською правдою».